Експозицію «Військово-польовий арт» в Миколаєві можна було побачити протягом місяця. Працівники музею стверджують, що її відвідали понад 15 тисяч осіб. Закривати виставку приїхав Павло Ротар. Саме він збирав експонати та долучав до співпраці народних майстрів. Мені сказали, що буде закриття, що виставка буде популярною. Тому що не у всіх містах відбувається закриття. Я вам скажу, що за весь період, за 33 виставки, закривали виставку 5 разів. Буде закриття у вигляді такого концерту. Мені здається, незвично. Де хлопці, які пройшли зону АТО, покажуть своє бачення крізь мистецтво. Один з співорганізаторів подзвонив, попросив взяти участь, як також військовослужбовців, які займаються творчістю, яке пов'язане безпосередньо з бойовими діями. Ось запросив, ми з хлопцями зібралися та приїхали. Ей, братишка, это тебе не Афган, это похлеще, чем радикальный ислам. Снайпер в прицел, видел дозы ослабят, по ту сторону, где душу забил бурьян. А где-то в небе пролетает самолет над головою. Депутаты на курорт, на Мальдивы, среди купальников и шорт, оставляя под собой аэропорт. На виставці представлено 300 експонатів. Над їх створенням працювали майстри з різних куточків України. Зібрати матеріал такого класу – це неймовірно. Кожний витвір тут створює свій настрій. І, як би так сказати, дивлячись на ці ящики з-під патронів, з-під снарядів, різні інші утилітарні наші військові речі, які ми тоді на фронті, на сході просто пинали ногами, коли вони попадають в руки народних майстрів наших, вони стають витвором мистецтва. Я просто неймовірно вражений. Далі експонати виставки повезуть до Одеси, де їх зможуть побачити також протягом місяця. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.